На свято разом із племінником прийшла Ірина. Жінка говорить, маленький Євген дуже зрадів, що може побачити своїх однокласників. Дітки засумували, ми були в евакуації в місті Києві, виїжджали. От, тільки повернулися ось в грудні. Дитина дуже скучила за рідною школою. От, і ми дуже зраділи, коли нас запросили сюди. Подобалися танці. Танці? А подарунки тобі дарували? Так. Волонтери та організації разом із адміністрацією школи-інтернату організували свято до Дня Святого Миколая. Дітки отримали подарунки, солодощі, танці та ігри. Сьогодні День Святого Миколая, тому на честь Дня Святого Миколая в 7-му інтернаті для дітей-переселенців ми організували общий праздник. Дітей було практично більше 60 чоловік. Это в основном детки от 2,5 лет до 14. Родители не могу сказать, сколько было, но было очень много. В евакуаційному центрі більше місяця проживає Єлизавета з двома дітьми. Дівчина говорить, тікала з-під обстрілів з Херсонщини. Зараз радіє, що її діти в безпеці. Дітям дуже необхідно, щоб вони трошки відволікалися, бо емоційно це дуже такий напружений час. Ми вже більше місяця тут. Ми самі з Херсонської області, Білоберський район, то зараз обстрілюють, на жаль, обстрілюють дуже сильно. Тут ми відчуваємо себе більш-менш в безпеці, і ми дуже раді, що нас тут прийняли. Більше сподобалося, що перевдягалися в костюми ці всі новорічні. І подарунки дуже сильно чекали також. А так діткам все сподобалось. Евакуаційний центр до повномасштабної війни був школою-інтернатом. Зараз діти навчаються дистанційно, а заклад приймає біженців з Херсонської та Миколаївської областей. На свято запросили і учнів школи, розповідає директорка Галина Макарова. Школа, але водночас і евакуаційний центр. Якщо школа, ми працюємо дистанційно, а евакуаційний центр ми прийняли людей з Херсонського напрямку, дорослі, діти, є люди хворі, інваліди. І всі вони тут знайшли притулок і знайшли затишок. Це свято ніхто не відміняв, тому для дітей сьогодні організовано свято Миколая. Діти, коли бачиш їхні посмішки, ти розумієш, що все це не даремно. От. Тому намагаємося зробити так, щоб люди відчули хоч трішечки миру і злагоди в серці напередодні таких чарівних свят. Станом на 19 грудня в евакуаційному центрі проживає близько 30 дітей-переселенців різного віку. Серед них і хлопчик, якому лише 2 тижні, та підлітки до 18 років, розповідає Галина Макарова. Свято для них потрібне, аби відволікти від війни та подарувати приємні спогади, говорить директорка. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.